160 юних спортсменів 2005-2013 років народження з міст Ковель, Рівне, Луцьк, Чернівці та Ужгород взяли участь у клубному турнірі з плавання. Змагання організували на базі басейну Ужгородського спортивного комплексу «Акварель». Я займаюся 3 роки професіональним плаванням. Раніше я ходила просто для здоров'я, бо я почала ходити на теніс, а в мене були проблеми з серцем, і мені сказали, що краще піти на плавання. Я пішла на плавання, в мене це стало виходити, і мій тренер записав мене в спортивну групу, і зараз я їжджу по змаганням. Перші, другі місця виграю, в мене все виходить. Любиться плавання. 5 років тренуюся. Плавання більше знадобиться в житті, адже люба людина хоче відвідати якісь море або хоча б озеро. По-друге, це корисно для твого здоров'я, тому що вода витягує і вона зменшує навантаження на спину. Я б дуже хотіла зробити перше місце. Парадом спортсменів відкрили турнір. На урочистостях не обійшлося без вітальних слів організаторів та почесних гостей. У творчій праці яких ми виховуємо наших юних хлопців, а також всім, які від найменшого і до юних уже хлопців займаються щодня. Щира подяка всім, хто допомагає також спонсорам і меценатам розвитку, фізичному розвитку наших дітей, і впевнений, що ми ще виховуємо багато чемпіонів. Гучні оплески та привітання лунали на спортивному святі Ужгородцю Сергію Пилипу, який нещодавно виконав розряд майстра спорту з плавання. Це був чемпіонат України з плавання в місті Дніпрі. Там приймало участь близько 350 учасників, з них близько 50 майстрів спорту. Там я проплив дистанцію 100 метрів батерфляй з результатом 57-37, а результат майстра спорту – 57-50. Я займаюся з 7 років, зараз мені 17. Я тренуюся кожного дня і також займаюся окремо в спортивному залі, тобто маю ще фізичну підготовку. Кролем, брасом на спині та батерфляєм у 4 стилях і естафетному плавані змагалися за першість юні плавці. Змагання будуть проходити по системі багатоборства. Тобто маленькі дітки будуть плисти 4 по 25 всіми способами плавання, які є, і 100 комплекс. А великі будуть плисти, це 2005-2008 рік народження, будуть плисти по 50 метрів і 200 метрів комплекс. І по сумі набраних балів по системі ФІНА це будуть і визначатися призові і переможні місця. Протягом 2 днів, 18-19 квітня, визначать кращих з кращих. Переможцям медалі, грамоти та грошові призи, командам – кубки, а всім учасникам спортивного свята – подарунки та солодощі.